ЄС на рік продовжив санкції проти окупованого Криму і Севастополя у відповідь на незаконну анексію Росією півострова. Серед обмежень заборонено інвестиції і імпорт до Євросоюзу кримської продукції. Згадали про Крим і в російському Санкт-Петербурзі. Напередодні там відбулася акція на підтримку кримських татар. Одиночні пікети влаштували активісти групи «Стратегія-18». Її створили на згадку про 18 травня 44-го року, коли відбувалась масова депортація кримських татар. Щомісяця, 18-го числа, активісти виходять на вулиці, щоб розповісти про порушення прав і свобод людини в анексованому Криму.